Вітаю, в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр, і з вами я, Олександр Тущенко. Сьогодні ми поговоримо про ті урочисті події, які відбуватимуться на День міста у Дніпрі. І про це ми поговоримо з Олександром Буйволюк, директор департаменту парків та рекреації Дніпропетровської міськради. Доброго дня. Доброго дня. Я знаю, що дуже багато буде подій, і особливо в парках 11-12 вересня. Скажіть, будь ласка, окрім центральних локацій, я так розумію, ще в скверах буде щось проходити. Що саме? Так, цьогоріч акцент ставитиметься не лише на центральних локаціях, а й на скверах та парках, які знаходяться в районах нашого міста. Ми щиро запрошуємо наших містян, заздалегідь вітаємо і будемо раді вас бачити. Що саме ми будемо проводити? Червонокам'янське озеро на кар'єрі. Святкування почнуться з 14-ї години. Це флешмоби, анімація, фудкорт, безкоштовне катання на водних атракціонах. Після 19-ї години розпочнуться виступи кращих діджеїв міста Дніпра, світлове шоу, димові пушки, фаєр-шоу. Для прикладу, в парку Придніпровська на місцевих відвідувачів чекатиме святкова програма «Придніпровське різнобарв'я». Плануємо розпочати о 14-й годині до 20-ї. Це шоу аерографії, шоу вогняних мильних бульбашок, майстер-класи з шахів, етно-ярмарок, спортивні зони. Тренери місцевих спортивних секцій будуть проводити безкоштовні майстер-класи. Концертна програма, тобто це творчі колективи Придніпровська, Авіаторського, Чаплів і так далі. Тобто всі ці заходи будуть проходити один за одним паралельно, як воно буде відбуватися? Так, звісно, це будуть різні локації, на кожній локації можна підійти, там, хто цікавиться одним заходом, може прийняти участь на одній локації, перейти на іншу, десь вони будуть один за одним, десь буде одночасно. Тобто цьогоріч ми маємо дуже багато бажаючих як підприємців дати щось цікаве, так і спортивних тренерів, людей, які захоплюються спортом, провести якісь акції, щось показати. Вони самі звертались? Громадян. Самі звертались? Так, так, так. Тобто ми йдемо з таким меседжем до всіх підприємців Дніпра, до небайдужих громадян, долучатися як самостійно, так і долучати людей до парків, до відпочинку в парках. Це виходить і відпочинок для людей, і реклама для підприємців вже? Так, звісно. Моя мрія – це повернути людей до парків, щоб вони були кожного дня в парках, займалися як фізичною активністю, так і просто відпочивали, насолоджувалися. А де можна з цими заходами ознайомитися, щоб люди вже знали, розпланували на вихідні? Ну, перш за все, ми афіші розповсюджуємо. Ви можете побачити, ось вони на сайті департаменту парків, це можна побачити. Ну і засоби масової інформації розповсюджують, власне кажучи, і з вашою допомогою, в тому числі, де і що буде відбуватися. А скажіть, будь ласка, ковід, маски? Звісно. Тобто ми, перш за все, коли до нас звертаються підприємці, ми завжди їм розповідаємо про те, що, друзі, будь ласка, ви розумієте зараз ситуацію з ковідом, тому засоби безпеки, заходи безпеки, тобто це маски, це дезінфікуючі засоби, мають бути однозначно. Тобто ті люди, які займаються реалізацією будь-яких там, чи це фастфудів, чи витворами власного там мистецтва, вони мають бути, власне кажучи, з масками, з рукавичками, з засобами захисту, дезінфікуючими засобами. А самі люди? Ну, власне кажучи, ми про це там кажемо, зазначаємо. Тобто буде контролюватися яким чином? Звичайно. Тобто наші співробітники даватимуть зауваження, але ми сподіваємося на свідомість наших громадян, які розуміють, що все-таки там ковідна хвиля, вона хоч і приспала, але тим паче небезпеки вона існує і треба дбати не лише про себе, а про тих людей, які вас оточують. А відкрити секрет наймасштабніше святкування, де людям очікувати? Ви знаєте, досить таки важко сказати, тому що ми насичуємо програмою всі наші локації. Тобто ми можемо сказати і в Зеленому Гаю очікуємо дуже багато людей. Як показує практика, це може бути там 3-4 тисячі, 5 тисяч відвідувачів, які навіть завітають. Так. Що стосується з таких масових речей, ну, наприклад, дітки з позашкільного закладу освіти «Лідер» в парку «Глоби» влаштують флешмоб, це понад 300 діток, розгорнуть полотнище з прапором, з гербом міста.
Тобто, ну, долучення саме наших діток. Масштабне. Да, тобто, воно, власне кажучи, як виховує патріотизм і прояви любові до нашого міста, так і заохочує інших долучатися. А в парк Шевченка, я знаю, що там теж багато людей відвідують, Глоба, Шевченка. Що саме там буде відбуватися? Так, в парку Шевченка у нас теж буде на оглядовому майданчику флешмоби, саме місто майстрів. Тобто підприємці будуть показувати, що, власне кажучи, вони роблять: образотворче мистецтво, народна творчість, спорт, святковий концерт, аніматори, шоу мильних бубашок, фемілі пікнік. Це з 16 на 20 на оглядовому майданчику. Це в Шевченка в парку. Так, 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 так. Власне кажучи, 12 числа там планується також акція госпітальєрів, які будуть проводити навчання по наданню першої медичної допомоги, тому це теж один з івентів, і, власне кажучи, куди ми запрошуємо громадян долучатися і навчатися, як врятувати себе там і своїх близьких. А якого числа, 11 чи 12 буде найбільше подій? Знов-таки сподіваюся, що обидва дні будуть надзвичайно насиченими. Звісно, більше програм будуть 11 числа. 11-го? Так. А скажіть, будь ласка, от ми говорили про підприємців, івент-організаторів. Скільки їх, що саме вони роблять, що саме вони будуть презентувати? Як я вам вже казав, що ми розповсюдили такий посил всім підприємцям, закликали їх до нас, тому ми кожного дня отримуємо прохання, заявки долучитися, навіть сьогодні. Да? Тобто ми розуміємо, що місце є, ми надаємо. Наші співробітники, власне кажучи, будуть дбати за порядком, за дотримання правил безпеки. Тому, знаєте, якщо я скажу там 50, а на день міста буде 100, так, то дуже таки важко буде зрозуміти, а скільки ж саме. Розкажіть, ретро-вечірка. Це також така родзинка цікава. Що, де вона відбуватиметься і взагалі, ну, ретро-вечірка для кого? Скажімо так, ми кажемо для людей елегантного віку. Ця ретро-вечірка буде проводитися в нашому парку. Зараз я вам скажу саме. В сквері Івана Старого, да, власне кажучи, це з 17 до 19 години. Там лунатимуть хіти минулих років, але, власне кажучи, ці хіти вже, як показує практика, робляться і популярними і зараз у молодого покоління. Тому, власне кажучи, молоде покоління так само може побачити, як, власне кажучи, танцювали раніше наші. Тобто можна прийти потанцювати? Звісно, звісно. Власне кажучи, це робиться для того, щоб долучити всі верстви населення, як старше покоління, так і молодше покоління, дати змогу поспілкуватися на відкритому повітрі, на свіжому повітрі, потанцювати, послухати приємну музику. Тому ми, власне кажучи, щиро запрошуємо вас долучатися. Приходьте. Якісь будуть топові співаки для містян? Замовили когось чи, тобто... Дивіться, власне кажучи, ми запрошуємо наших місцевих співаків, запрошувати зірок топових зірок. Ну, власне кажучи, ми відкриті, тому якщо хтось хоче там залучитися, будь ласка. В даному випадку ми намагаємося теж слідкувати і за кошторисом, який витрачається. Це великі гроші. Так, тому, власне кажучи, ці івенти, вони будуть проходити частіше за рахунок саме власне підприємців, які зацікавлені в проведенні таких акцій. Що стосується виступів топових артистів, Монатік. То в нас, власне кажучи, якщо ми кажемо про парк Шевченка і елітний театр, і коли івент організації мають таке бажання, і співак має в своєму графіку можливість, то вони, власне кажучи, це все організовується. Ну, квитки вже тоді, власне кажучи, івент організації самі розповсюджують і запрошують наші місця. А скажіть, ще я знаю, що буде шоу мильних бульбашок та хімічне шоу для дітей. Так. Взагалі це новинка, тобто раніше такого не було. Ну, ми намагаємося кожного разу долучати когось з якимись креативними новими там ідеями, принести радість нашим діткам і долучити якісь новинки. Тому, власне кажучи, це буде в парку Шевченко.
власне, ми також будемо пригощати наших містян безкоштовно солодкою ватою. Навіть так? Так, тобто, власне кажучи, будуть стояти стенди, як розкажіть? Майже на кожній локації буде якісь смаколики, якісь приємні речі, які ми хочемо безкоштовно пригостити наших відвідувачів, наших містян. Тому приходьте, вас чекатиме досить таки багато приємних несподіванок. А з приводу от музикальної композиції, ви казали, що музиканти, якісь місцеві музиканти, може, якісь групи? Ну, я вам, на жаль, не скажу, там всіх перегляд груп, я ще з ними так близько не знайомий. Їх багато? Їх дуже, досить таки багато. А як вони будуть розміщуватися по парку в центрі, десь буде відведене місце, яким чином? Місцями відводимо, да, сказати, що там потрібна якась мега-велика сцена, ми там не будуємо, знов-таки пов'язано з тим, що, ну, чи є така необхідність, чи нема такої необхідності, а знов-таки зайві кошториси витрачати, скажімо так, теж немає сенсу. Тому ми намагаємося бути логічними та послідовними, да, там, і якщо наші виконавці кажуть, що окей, нам достатньо от такої локації, такої по мосту, скажімо так, то, власне кажучи, ми запрошуємо їх ось туди, і вони там виступають. Тобто, яким чином будуть їм оплачуватися ці виступи, чи... Ні, це все робиться це безкоштовно. На громадських началах. Давайте скажемо так, це наше місто, ми його любимо, і кожен долучається своєю любов'ю, своєю наснагою, натхненням до святкування цього дня. Не все вимірюється в кінці кінців коштами. Звичайно. І я сподіваюся, що така тенденція, вона все-таки, власне кажучи, буде зростати, зростати, зростати. Ми з вами поговорили про парк Глоби, Шевченка і Придніпровський. Але мені цікаво також Зелений Гай, що саме там детально там буде відбуватися для людей, які там живуть? В Зеленому Гаю, починаючи з 10-ї, у нас буде великий сімейний фестиваль Beat Island Fest. Тобто це приймають участь талановиті дітки з різних куточків України. Професійне журі оцінювати їх за різними номінаціями. Тобто це вокал, хореографія, акторна майстерність. По території навколо фестивалю будуть розміщуватися міні-локації з майстер-класами та дитячими зонами. Починаючи з 17-ї, одночасно на двох локаціях проводяться анімаційні заходи з конкурсами, ігротекою, розважальною програмою. Фінішуватиме фаєр-шоу початок о 19-й годині. Цього року до Дня міста в нашому парку «Зелений Гай» буде створено арт-галерею «Просто неба». Представлені роботи створили як професійні художники Дніпра, так і початківці, вихованці художніх шкіл. Всі картини були створені під час нашого фестивалю «Фарби міста», це буквально кілька тижнів раніше. Тепер радують око відвідувачів, власне, парку. Впродовж цього святкового дня у парку проходимо етноярмарок. Де будуть реалізуватися, власне кажучи, якісь самобутні вироби наших майстрів. Тобто починається програма о котрій годині і закінчується о котрій? Фактично з 10-ї ранку, ну і, власне кажучи, відвідувачі вже можна йти. Ну, до самого вечора, до пізнього вечора, там будуть проводитися от такі от різноманітні заходи. А от я почув, ви сказали фаєр-шоу, фаєр-шоу буде і в Червонокам'янському озері, в Придніпровському парку Зелений, Шевченко, Глоби. Так. Розкажіть, о котрій годині це буде відбуватися, де саме буде відбуватися, щоб люди ж могли якось приготуватися? Ну, власне кажучи, фаєр-шоу, воно створює враження тоді, коли вже сонце сяде, власне кажучи, вечірній час, тому ми кажемо, що це 19-та година, 19-20 година. Тобто, що саме будуть робити, я так розумію, вогні якісь крутити, правильно? Так, власне кажучи, ну, фаєр-шоу – це запалені вогняні атракціони, хлопушки, колеса і так далі, якісь композиції, які разом будуть створювати шоу. Я так розумію, що до Дня міста кожен парк якось готували, тобто там дерева, якісь площадки, якісь алейки, ремонт. Розкажіть, будь ласка, що там відбувалося саме і які фінанси, якщо ну, є? Дивіться, такі? Власне кажучи, ми не створюємо якісь показові, заздалегідь заплановані речі. Тобто є кожноденна робота, колектив наших комунальних підприємств, які опікуються парками, підрядних організацій. Тому ми тримаємо їх у порядку. Що потребує ремонтів, намагаємося підремонтувати. Якщо якісь наші об'єкти потребують капітальних реконструкцій, ну, власне кажучи, це кошториси, це заплановані наші роботи, то вони завжди робота. Вони є завжди.
Да, там, ми очікуємо великий наплив відвідувачів, тому, власне кажучи, в ці моменти в нас буде більше роботи, пов'язаної з прибиранням, з вивезом цього сміття, з дотриманням порядку в парках. Коштів додаткових, які будуть на створення, от, назвемо це так, потьомкінських, да, ну, утворень, так, там, ми так, не так. долучаємо, тобто ця показушність там нічого. Ми живемо своїм життям і намагаємося, ну, утримувати і утримуємо, не просто намагаємося, утримуємося парки в достойному вигляді. А порівняйте, будь ласка, те, що було минулі роки, там 2-3 роки тому, і те, що буде зараз, по івентам, по тому, який потік людей очікується, як воно відрізняється, чи зовсім не відрізняється? Дивіться, я, власне кажучи, приступив до своєї діяльності на посаді директора департаменту з минулого року. До цього близько року був керівником парку Шевченка, тому, як я вже ще раз повторюся, моїм завданням, баченням було долучення людей до парків. Власне кажучи, чим можна долучити людей до парків, окрім зелені, окрім свіжого повітря? Це івентами, це цікавими речами, які можуть проводитися в парках. Тому посили, меседжі, як зараз кажуть, до підприємців, до меценатів, у нас завжди, ми інтенсивно їх почали роздавати і запрошувати. Навіть не на День міста. Не на День міста. Тобто ми можемо сказати, що по паркам кожні вихідні ми намагаємося, ну, вихідні, тому що люди вихідні. Виходять більше. Ну, ми намагаємося проводити ті чи інші івенти, які долучають дітей і дорослих, людей різного віку будь-якими цікавими речами. Чи це майстер-класи, чи це фестивалі, чи це спортивні змагання. Долучати, витягувати з квартир на свіже повітря до активності. І я хочу вам сказати, що тенденція видна. Тобто я бачу, що люди все більше і більше і більше йдуть до парків, до зелених зон. Власне кажучи, чим більше відвідувачів, тим більше навантаження на парки, тим більше розуміння, що треба їх ремонтувати, реставрувати, заводити нові зони, зелені зони, перетворювати їх в привабливі території як для відвідувачів. А власне кажучи, якщо ми кажемо про бізнес, про комерцію, то їм робиться цікавим, власне кажучи, заходити туди, де більше відвідувачів, де можна представити з однієї сторони свою продукцію. Туди ж долучаються організатори івентів, тому що розуміють, що там теж прийдуть глядачі, які будуть дивитися чи приймати участь в тих чи інших закладах. Тобто ми живемо зараз в сучасному часі, це не там 20-30 років назад, коли за наказом всі мають прийти з прапорами, так, ніхто не хоче йти. Тобто ми розуміємо, що тісне переплетіння зацікавленості як відвідувачів, так і комерсантів, воно дає якийсь результат по насиченості, по привабливості, з цікавими речами, які можна побачити, почути в парках. А чого саме не вистачає? Може, ну, щоб більше людей йшло, я розумію, підприємці, розумію різні івенти, можливо, якісь інсталяції, можливо, якихось водоспадів, я не знаю. Дивіться, власне кажучи, ковід і його проблематика останні, ну, вже можемо сказати, 2 роки, да, фактично серйозно вдарила по можливостям проведення таких івентів. Тому ми зараз тільки починаємо оправлятися, можна так сказати, да, там, з розумінням тих чи інших заходів, але маючи обмеження по кількостям, по людям і так далі, досить таки важко повернутися. Обмежено. Раз. Що стосується чого не вистачає, ну, як правило, не вистачає коштів, тому що ми хотіли би, звичайно, там привести всі наші локації до такого, ну, вигляду, сучасного вигляду, який би радував око наших містян, наших відвідувачів. Але це робимо поступово. Тобто у нас є нові локації, нові зони, там сквер на Слобожанському в цьому році, от, власне кажучи, зараз відкриватиметься. Ми почали реконструкцію зеленої зони за палацом Ілліча, так званий, ще поки умовна назва, сквер металургів, де буде знов-таки зона, яка буде запрошувати і приваблювати містян, які, власне кажучи, там живуть. Тобто акцент зараз йде не тільки на центральне, але, власне кажучи, на ті локації, які знаходяться на околицях міста. Я сподіваюся, що фінансів вистачить. Дякую вам, Олександре. Дякую вам.
А ми сьогодні розмовляли про які ж урочисті події будуть відбуватися на День міста у Дніпрі із Олександром Биволюк, директором департаменту парків та рекреації Дніпропетровської міськради. Дякую за увагу і на все добре.